поддержать переселенцев, малообеспеченных и повысить пенсии. Для этого необходимо перекроить госбюджет. Так считает лидер фракции «Оппозиционный блок» Юрий Бойко. И он убежден, что ресурсы для этого есть. Перш за все, нам потрібно переглянути бюджет для того, щоб в бюджеті збільшити пенсійне забезпечення. Це ключова проблема сьогоднішнього бюджету, тому що він практично побудован на тому, що обідрали пенсіонерів. Підвищення пенсії – це ключова проблема. В умовах, коли є інфляція, коли бюджет отримав за рахунок інфляції додаткові кошти, ну тільки офіційно відрапортували, що отримали більше 20 мільярдів додаткових коштів з воздуху, з повітря. Об этом Юрий Бойко заявил во время встречи с представителями ветеранских организаций в зале Верховной Рады. Лидер фракции также заверил, что его политсила сделает все возможное, чтобы не допустить запрета Знамени Победы и отмены празднования 9 мая. С такими инициативами, напомню, выступает Институт памяти. Иначе, считает Бойко, будет вычеркнут огромный вклад ветеранов в историю страны.